Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Розпочинаємо наш брифінг. За 10 днів у нас 2 квітня. Стартує кампанія з вибору свого власного лікаря для кожного українця. За 10 днів кожен з нас може це зробити. У вас багато питань, і ви хочете почути на них відповіді. Як, коли, що треба взяти з собою, де знайти лікаря? Сьогодні на усі ці питання відповість профільний заступник, що відповідає за розробку та втілення медреформи, Павло Ковтонюк. Добрий день. Скоро в нас весна, тепло. Я сподіваюся, вони такі будуть у нас скоро. І ми запланували на квітень початок кампанії з вибору лікаря, яку ми назвали «Лікар для кожної сім'ї». З 2 квітня у всіх нас з'явиться можливість вільно обирати свого власного лікаря. Що це значить вибрати свого лікаря? Це означає підписати декларацію про вибір з сімейними лікарями, дільничими терапевтами або педіатрами у випадку дітей. Що означає декларація? Декларація – це фактично форма заяви про те, що ми обрали того чи іншого лікаря. За допомогою цієї декларації ми повідомляємо, що обрали саме цього фахівця і цей заклад. Інформація про наш вибір потрапляє до електронної системи, і в липні кошти наші, як платників податків, підуть конкретно за нас, конкретно в цей заклад, конкретно до цього лікаря, якому ми довірили своє здоров'я. Що важливо, обирати свого лікаря можна незалежно від місця прописки, яке у нас є. До прикладу, я сам прописаний не в Києві, в мене прописка в місті Житомирі. На сьогоднішній день кошти йдуть десь туди, в якийсь із медичних закладів цього чудового міста. Але ось в квітні в мене буде можливість обрати собі лікаря тут, де я живу, якому я хочу довірити, скажімо так, ведення свого здоров'я. І починаючи з липня місяця, Національна служба здоров'я України буде сплачувати кошти за мене, конкретно в цей заклад, конкретно цьому лікарю. Це і є принцип «кошти йдуть за пацієнтом», про який ми багато говоримо. Держава буде оплачувати наші з вами кошти тому закладу і тому лікарю, яких оберемо ми, а не чиновники. Як можна впізнати заклад, де можна обрати лікаря? Дуже просто, буде спеціальний знак на дверях. Тут можна обрати лікаря. Де ви бачите цей знак, там є підключення до електронної системи, і там можна підписувати декларації з своїм лікарем. З липня дохід лікарів первинної допомоги, тобто сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів, буде залежати від кількості декларацій, які ми з ними уклали. Саме в цей момент і запрацює та реформа, яку парламент проголосував ще минулого року для лікарів і для закладів первинної медичної допомоги. Ми очікуємо, що місцева влада потурбується про те, щоб по всій країні у людей була можливість обрати своїх лікарів. Для цього на місцях повинні створити дуже прості умови для того, аби заклади первинної допомоги були підключені до електронної системи охорони здоров'я. На місцях знають, як це зробити. Ми давали відповідні інструкції і дуже сподіваємося, що вони до квітня будуть виконані. Часто запитують, чи потрібно поспішати заключити декларацію з лікарем. Хочу сказати дуже просто. Встигнемо всі. Кінцевого терміну підписання декларацій немає. Тобто ця система починає діяти від квітня і діє тепер завжди. Але з іншого боку, я не рекомендую відкладати вибір свого лікаря надовго, наприклад, на наступний рік або до кінця року. Краще просто витратити час на те, щоб прийняти рішення, у якого лікаря ви хочете лікуватися, і при наступному візиті підписати з ним декларацію. Тому оберіть лікаря, якому довіряєте, там, де вам зручно, і при наступному візиті зафіксуйте свій вибір. Тепер я розповім, як саме треба підписувати декларацію. Насправді це дуже просто, є кілька кроків, які треба для цього зробити.
Крок номер один – це вибрати лікаря. Робіть це за вашими особистими критеріями. Можна скористатися порадою знайомих, можна скористатися порадою друзів, можна відвідати найближчий заклад первинної медичної допомоги, поліклініку, амбулаторію сімейного лікаря і дізнатися там про лікарів, які там є. Відповідно до наказу міністерства, кожен заклад повинен публікувати на видному для вас місці перелік лікарів з інформацією про них. Крок 2. Перевірити, чи в цьому закладі можна підписати декларацію, чи він підключений до електронної системи. Тут на допомогу нам приходить оцей знак. Тут можна обрати свого лікаря. Шукаємо його. Третій крок. Треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Якщо потрібно підписати декларацію для дитини віком до 14 років, треба мати свідоцтво про народження цієї дитини. За дитину декларацію підписує тато або мама, один з батьків, не треба вдвох, хтось один, з свідоцтвом про народження і зі своїми документами. Четвертий крок. Зверніться до лікаря або до реєстратури і скажіть, що ви бажаєте підписати декларацію. В кожному закладі є уповноважений працівник, це або лікар, або медсестра, або реєстратор, які вносять ваші дані до електронної системи. П'ятий крок – це коли цей уповноважений працівник, лікар, медсестра або реєстратор введе ваші дані, які ви йому надаєте, до електронної системи. На мобільний телефон вам надійде смс з кодом верифікації, який треба повідомити тому працівнику, який вносив ваші дані. Крок шостий. З електронної системи, коли декларація заповнена, вам надрукують цю декларацію. Необхідно буде перевірити правильність даних, які туди внесені. Якщо є помилки, повідомити про це і їх виправлять. Після того, коли вже помилок немає, коли вам надрукували декларацію ще раз і в ній всі дані є правильні, ви підписуєте два примірники цієї декларації. Один для вас, один залишаєте в медичному закладі. Хочу наголосити, якщо вам дають підписувати, точніше заповнювати щось на папері, якісь паперові декларації, якісь документи і не вносять дані до електронної системи, це не справжні декларації. Декларації заносяться лише до електронної системи працівником закладу, і ви підписуєте роздруковану з комп'ютера декларацію. Останній крок – працівник, який вносив ваші дані, своїм електронним цифровим підписом завіряє декларацію і відправляє її до електронної системи. З цього моменту ваш вибір знаходиться в єдиному електронному реєстрі цих декларацій, і Національна служба здоров'я буде бачити, в який заклад, якому лікарю спрямовувати фінансування, починаючи з середини цього року, відповідно до закону. Знову-таки наголошу, що електронним цифровим підписом декларацію скріплює працівник закладу охорони здоров'я. Пацієнтам не потрібно мати електронні цифрові підписи, але пізніше, коли ми запровадимо можливість пацієнту самостійно подавати декларації через свій смартфон або комп'ютер, а це буде скоро, тоді вже потрібно буде мати і власний ЕЦП. Тому з квітня починаємо спокійно шукати, придивлятися, обирати своїх лікарів. Я сам ще не вибрав, дуже зайнятий запуском кампанії по вибору лікаря. Як тільки розпочнемо, сам почну шукати і сподіваюся в квітні обрати свого лікаря. Дякую. Будь ласка, відповім на ваші запитання. Перейдемо до запитань. Я дуже прошу попередньо представлятися, з якого видання чи телеканалу, і також дуже велике прохання задавати питання по темі. МОЗ проводить доволі часто, як на мене, брифінги, і тому у вас буде можливість ще задати інші питання. Але сьогодні лише сімейний лікар, лише кампанія з вибору власного лікаря. Дякую. Перейдемо до запитання. Ви. Киев информатор UA. Меня зовут Алина. Подскажите, как выбирать доктора, если ты не болен? То есть, как уровень профессионализма доктора я определяю не по внешнему виду и не по отношению человеческий фактор,
А когда я заболею и обращаюсь, если я в течение года не болею, как мне найти своего доктора? Ми будемо вибирати тільки наших сімейних лікарів. Сімейний лікар – це лікар не тільки для тих ситуацій, коли ти хворієш насправді. Це лікар, до якого можна завжди звернутися за порадою, до якого можна прийти на профілактику, до якого ти приводиш дитину на вакцинацію, тобто до якого ти приходиш навіть здоровий. Ведення вагітності, да? Це не хвороба. Це лікар, якому в першу чергу треба довіряти. Не треба розуміти глибоко його медичну кваліфікацію. Це повинна бути людина, до якої ви готові ходити регулярно, фактично протягом всього подальшого життя. І, можливо, ходити навіть з цією родиною. Тому я думаю, що ми в більшості маємо уявлення про таких лікарів для себе, або принаймні якийсь образ такого лікаря. Саме за ним і треба робити цей вибір. А в нас обмаль часу, прошу формулювати свої питання по одному, тому що дуже мало часу. Зараз ваше питання. Оксана Щербина, телеканал «Україна». Розкажіть, будь ласка, з липня місяця гроші йдуть в лікарні. Я не уклала договір. Приходжу до лікаря, за гроші він мене буде приймати. Чи як? Роз'ясніть, будь ласка. Відповідно до закону про медичну реформу, до 2020 року діє перехідний період, коли паралельно діють дві системи фінансування. Ті лікарі, які мають реальні декларації, кошти ходять за пацієнтом, але паралельно також йдуть кошти по старому механізму на підставі прикріпленого населення. Тому діє абсолютно звернення до свого лікаря, навіть без декларацій, можна звертатися. Направлення теж можна до фахівців іти без декларації. Не треба про це боятися протягом наступних 2 років. З 20-го будуть лише за направленнями, і з 20-го року треба буде мати декларації. А наступне питання звідси. Анастасія Среда, телеканал ЗІК. Уточнення маленьке. Дивіться, якщо я не маю прописки, треба писати якусь заяву, чи я просто як на загальних підставах, як і киянка, приходжу і теж подаю свою заяву з паспортом і кодом. І ще маленьке. Я так розумію, що вже почали укладати заяви, але потім призупинили, так, усі декларації. Пробні вже були. Бо мені лікарі показували, так. Чи будуть вони дійсні? Я розумію ваше питання. І що змінилося? Відповідь на перше питання – так. Ви на загальних засадах приходите і підписуєте декларацію. Ви вказуєте адресу в цій декларації, і це адреса вашого місця проживання, не адреса прописки. Друге питання про ті декларації, які вже вносяться в електронну систему. Дійсно, вона вже працює доволі давно в тестовому режимі, тому що ми її випробовували, відпрацьовували, щоб вона належним чином у нас працювала в квітні. Там уже є декілька десятків тисяч декларацій внесених, всі вони з квітня будуть чинними. Тобто це справжні чинні декларації. Наступне питання звідси, так. А скажіть, будь ласка, скільки коштів закладено до бюджету на реалізацію медичної реформи і чи вистачить цих коштів для всіх українців, щоб забезпечити всіх? На цей рік у нас закладено 13,25 мільярди гривень на первинну медичну допомогу. Це найбільший бюджет первинної медичної допомоги за всю історію країни дотепер. В перший рік бюджет складає 5 мільярдів, ще є з десятими. В другій частині року 8 мільярдів. Тобто забезпечення реформи є належне фінансово і коштів вистачить на всіх. Вибачте, будь ласка, ще одне. Як скоро буде комп'ютерне забезпечення по регіонах, по селах? Я думаю, що комп'ютерне забезпечення буде доволі скоро, тому що це обов'язкова умова для того, аби декларації укладати. В цьому році буде трохи легше, тому що фактично достатньо мати лише один комп'ютер, якщо зовсім тяжко. І тоді призначити лише одну людину, яка вносить декларації, це там, де взагалі погана ситуація. А з наступного року вже бажано мати більше комп'ютерів. Ми бачимо, що процес, скажімо так, комп'ютеризації відбувається доволі динамічно. Я думаю, що з цим буде все гаразд. Наступне питання, давайте сюди, дивіться. А скільки приблизно часу займає заповнення декларації, оскільки пацієнт має сидіти навпроти, я так розумію, реєстратора весь цей час? Ми робили певні тести. За нашими тестами цей процес займає від 10 до 20 хвилин.
на одного пацієнта. Я думаю, що цей час буде скорочуватися, оскільки в практиці, коли вже буде велика кількість пацієнтів, то навчаться реєстратори це робити швидше. Останні два запитання до пана Павла, тому що йому необхідно бігти на зустріч, але далі на всі ваші питання буде відповідати речник Міністерства охорони здоров'я Олександр Явченко, так що я думаю, що ми все сьогодні закриємо. Питання звідти. Ви сказали, телеканал ICTV «Факти», Володимир Варфоломій, ви сказали, що з 20-го року це буде обов'язково, якщо до 20-го року людина не підпише, що буде. Дякую. Я думаю, що до 2020 року буде змога в усіх людей укласти декларації, крім доволі невеликої кількості людей. І я думаю, що потрібно буде платити за такі візити з 2020 року. Так. Останнє запитання, останній ряд. Дівчина в сірій кофті. Так. Телеканал СТБ, Наталка Сичалко, «Вікна новини». Скажіть, будь ласка, от є таке поняття, як популярний лікар, до якого хочуть потрапити всі пацієнти. А чи є обмеження в лікаря по кількості тих людей, які вони можуть взяти? Дякую. Так, я хочу сказати, що відповідно до законодавства, яке прийнято, у лікаря не має можливості відмовляти пацієнтам з наступних причин. З причин захворювань пацієнта хронічних, які вже є, з причин віку, статі, місця проживання, місця реєстрації, матеріального становища і так далі. Є лише одна причина, з якої лікар може відмовитися укласти з вами декларацію, це якщо він досяг рекомендованого нашого ліміту по кількості пацієнтів. Цей ліміт складає для лікаря-терапевта, тобто лише для того, хто лікує дорослих людей, 2000 пацієнтів. Для сімейного лікаря, який лікує дорослих, дітей, старших людей, це 2800 пацієнтів. Для педіатра, який лікує лише дітей, 900 пацієнтів. У випадку, якщо лікар уже досяг цього ліміту, але ви хочете укласти декларацію, то медичний заклад, в якому працює цей лікар, повинен запропонувати вам альтернативу. Якщо немає альтернативи в цьому медичному закладі, немає в сусідньому медичному закладі, тоді можна звернутися до місцевої влади, в управління охорони здоров'я і допомогти вам. Ну, але я думаю, що це будуть доволі такі рідкісні випадки. Все, дякуємо за запитання до Павла. Все, на жаль, все. Зараз буде відповідати на інші питання Олександр Явченко. Ми відпускаємо Павла, тому що його чекають на дуже важливому заході. Але це не остання наша зустріч, не остання розмова з Павлом. Все, дякуємо. Зараз переходимо до запитань до Олександра. Доброго дня, колеги. Давайте тоді відразу вас. Скажіть, будь ласка, якщо до 20-го року, в принципі, не горить підписувати ці угоди, то і стимула немає у лікарів укладати, і у людей немає стимула укладати, підписувати декларації. Гроші їм як ішли, так і будуть іти лікарям. Який стимул для лікарів підписувати декларації? Стимул є, і стимул є, власне, економічний. Тому що коли укладена декларація, підписана декларація, пацієнт внесений в єдиний реєстр пацієнтів, то тоді нараховується капітація з відповідними коефіцієнтами. І коефіцієнт для літніх людей і для дітей буде мінімум 2 від базової ставки, а сама капітація просто буде вища. Відповідно, дуже хороше запитання, тому що ми не можемо заставити ні місцеві ради ухвалювати рішення щодо переходу з бюджетних закладів в комунальні некомерційні підприємства. Ми не можемо заставити пацієнта йти до лікаря. Ми не можемо лікаря заставити конкурувати за пацієнта. Але ми можемо створити економічні важелі для лікаря і для закладу, аби пацієнт пішов в цей заклад, з одного боку, а з іншого боку, ви ж розумієте, коли змінюється відношення до пацієнта, коли пацієнт розуміє, що до кращих лікарів зараз з ними поукладають декларації, і відповідно ти вже не зможеш обрати того лікаря, бо він вже укладе свої 2000 декларацій. Таким чином з'явиться стимул для пацієнта.
Тобто з липня місяця лікарі будуть зацікавлені, правильно? Їм буде з двома способами йти гроші. І те, що, як завжди, йшло з державного бюджету, і за тих пацієнтів, які вже підписали з ними декларації. Окей, тоді я детальніше уточню, як буде йти фінансування. Дивіться, почнемо з того, як фінансування йде зараз. Зараз це є субвенція, так? Коли... та чи інша адміністративно-територіальна, скажімо, об'єднана тергромада. Об'єднана тергромада автономізувала всі заклади, підключила їх до системи електронне здоров'я і каже, ми готові підписувати, наші заклади готові підписувати контракти з Національною службою здоров'я. Так от, Національна служба здоров'я рахуватиме загальну кількість, тобто, тема контракту про що? Про те, що цей заклад обслуговує ту чи іншу кількість населення. І як буде рахуватись, скільки отримає грошей? По кількості населення, яке там зараз числиться, але та частина громадян, які вже уклали декларацію з лікарем, там буде тарифікація вища. Тобто та частина, яка не уклала, все одно за них заклад базово отримує гроші. Але та частина, яка вже уклала декларацію з лікарем, вона просто буде отримувати вже по відповідній капітації. Відповідно, це економічний стимул просто укладати декларації і переходити на нову модель фінансування, тобто укладати контракти з НСЗУ. Наступне запитання. Це почнеться з липня. Наступне запитання, так. Міщенко Анастасія, телеканал 112 Україна. Таке питанчко. Коли система запрацює у регіонах, і що робити мешканцям сіл? Куди їм звертатися? До регіонних, до обласних центрів? Що їм робити? Система запрацює в регіонах тоді ж, коли вона запрацює всюди. Тобто з квітня місяця розпочнеться компанія «Лікар для кожної сім'ї». Що їм робити? Визначитись зі своїм лікарем і піти підписати з ним декларацію. Де саме – це вибір пацієнта. Справа в тому, що ми маємо розуміти рівні відповідальності щодо доступності до медичної допомоги. Я тут зупинюсь детальніше, тому що це запитання завжди задають, і воно абсолютно резонне. Про що йде мова? Доступність до медичної допомоги. Її можна розглядати з точки зору фінансової доступності, і її можна розглядати з точки зору фізичної доступності. Так от, фінансова доступність – це те, що записано в законі про державні фінансові гарантії. Іншими словами, держава гарантує, що туди, куди ви звернулись за медичною допомогою, вона заплатить гроші. Ось це відповідальність держави на центральному рівні. Що стосується можливості звернутись, це відповідальність місцевої ради, це відповідальність тої влади, яку обирають на місцях, для того, аби вона забезпечила для вас можливість звернутися за медичною допомогою, а держава, згідно державних фінансових гарантій, туди заплатить гроші. От вам відповідь. А враховуючи, що гроші будуть ходити за вами, то й місцева влада зацікавлена, аби ви пішли в її заклад, ну, тобто в той заклад, де ви живете, а не в сусідній. Ось так. Орган місцевого самоврядування має зробити не такі складні речі. Перше, перевести заклад з бюджетної установи в комунальне некомерційне підприємство. Друге, забезпечити заклад всім необхідним, аби цей заклад міг вас прийняти. Що мається на увазі? Аби міг лікар закладу підписати з вами декларацію і внести цю декларацію в єдиний реєстр пацієнтів. Аби ви хотіли піти саме в той заклад, тобто, щоб там було все необхідне в лікарів, щоб в лікарі був фонендоскоп, тонометр і так далі, і тому подібне. Ви самі будете обирати, в який ви підете заклад. Але що буде в тому закладі, це вже залежить від місцевої влади. Шановні журналісти, є дуже велике прохання говорити в мікрофон, тому що ми зараз у прямому ефірі, і нас слухають люди, і вони не розуміють, бо не чують ваших запитань. Скажіть, будь ласка, тобто мається на увазі, що місцева влада повинна купити обладнання, повинна купити фонендоскоп? Так, це має зробити місцева влада, але ми маємо програму, яка ми маємо закон щодо сільської медицини. Згідно цього закону, 5 мільярдів гривень саме на те, аби забезпечити ось цю саму фізичну доступність. Тобто зараз місцеві
влади, місцева влада має можливість отримати на це гроші вже в регіонах. Просто їм треба тепер згідно спільного наказу Міністерства охорони здоров'я і Мінрегіонбуду, згідно спільного наказу розпланувати мережу і забезпечити цю мережу всім тим, що потрібно, аби ви туди прийшли і отримали медичну допомогу. Так, запитання наступне звідси. Вибачте, ну я розумію, що у вас дуже багато запитань, але є ще й у інших журналістів сюди. Я розумію, деякий час буде фінансування за двома, скажімо так, джерелами. Да? Субвенція і одночасно буде безпосередньо за підписані декларації. Де той час, коли це припиниться? Тому що зрозуміло, що в певній територіальній громаді невідомо, яка кількість людей насправді проживає, а приписано набагато більше. Тобто, де, коли припиниться субвенція? Я мушу дещо скоригувати ваше запитання, бо не зовсім так, як ви сказали. Фінансування буде або з субвенції, або з Національної служби здоров'я. Тобто, якщо район повністю перевів свої заклади в статус підприємства, вони підписали контракт з Національною службою здоров'я. Все, вони знімають, цей район знімається з субвенції на первинку. Тепер наступне. Якщо місцева влада з бюджету свого хоче ще дофінансовувати заклад, супер, ніхто її не забороняє це робити. Тобто буде фінансування або субвенція, або Національна служба здоров'я. Але фінансування з Національної служби здоров'я буде вищим. Тобто є економічний стимул переходити на підприємство. Давайте питання сюди. Ви зможете потім уточнити ваше запитання, прошу. Скажіть, будь ласка, скільки коштів держава платитиме сімейному лікарю за одного пацієнта? Яна Мельник-Антен. Держава не платитиме лікарю. Держава купує послугу. Держава купує послугу в того, хто цю послугу надає. Це або заклад, або фізична особа-підприємець. І капітація буде однакова. Це буде 370 гривень з віковими коефіцієнтами. Віковий коефіцієнт на літніх людей і на дітей буде мінімум 2, на дітей раннього віку 4. Останні два запитання, тому що ми вже маємо завершувати наш брифінг. Сюди. Ви сказали, що можна обирати лікаря не за місцем прописки, а за бажанням. А що буде зі студентами, які раніше обслуговувалися в студентських поліклініках? І взагалі, яка доля студентських поліклінік? Що буде зі студентами? Отже, дивіться, студент такий самий громадянин, як і всі решта. І він має вільний вибір лікаря. От з ким він декларацію уклав, туди пішли за нього кошти. Студентська поліклініка, вона має ті самі права, як всі решта закладів, які надають первинку. Скільки громадян уклали, підписали декларації з лікарями студентської поліклініки, стільки і поліклініка отримала кошти від Національної служби здоров'я. Тобто в студентську поліклініку тепер теж може звернутися будь-який громадянин? Звичайно. Це надавач послуг. Знову ж, якщо для того, аби вносити в систему, мають бути виконані певні умови. Умова перша – автономізація закладу, тобто це має бути підприємство. Умова друга – це підключення до системи електронне здоров'я. Все, якщо заклад має право надавати ці послуги, заклад виконав всі вимоги, аби їх надавати. Прошу дуже. А якщо пацієнту потім знадобиться вузькоспеціальна допомога, куди лікар сімейної медицини студентської поліклініки буде перенаправляти свого пацієнта? Теж чудове запитання, тому що його запитують часто. Дивіться, що стосується вузьких спеціалістів. Ваш лікар первинки, ваш терапевт чи сімейник, кого ви собі оберете, вважає, ну, давайте візьмемо до прикладу, не про вас мова, про когось. В когось тонзиліт. Захворів, лікар первинки призначив лікування, пройшла терапія, немає позитивної динаміки. Він скоригував лікування, знову ж призначив, ну немає позитивної. Або у вас періодично виникають ті тонзиліти, йому потрібна консультація вузького спеціаліста. Він вас скеровує до вузького спеціаліста. Але не до того вузького спеціаліста, до якого він вважає за потрібне. Він каже, вам потрібен вузький спеціаліст, ось такий-то. Далі з цим скеруванням ви йдете туди,
Куди ви вважаєте за потрібне? Гроші йдуть за вами. Це ми вже говоримо про наступний етап розгортання реформи, тоді, коли до реформи підключаться вузькі спеціалісти. Аналогічна історія буде із спеціалізованою, і з високоспеціалізованою медичною допомогою. Тобто ваш лікар первинки, він скеровує вас до спеціаліста, а└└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 ============││││Там, вірно, він скеровує вас до лора, а не до лора там з фамілією такою-то, такою-то. Якого лора обрати, обираєте ви, і гроші знову ж будуть іти за вами. Це загальний принцип, він буде зберігатись на всіх ланках. Останнє запитання. Володимир Варфоломєєв, ICTV Факти. Що стосується віддалених сел, як там це буде відбуватися, якщо у людей там одна клініка, я не знаю, на район якийсь, от... Про це розкажіть, будь ласка. Це, власне, те, про що ми вже сьогодні частково говорили. Мова йде про президентський закон щодо сільської медицини. Справа в тому, що саме місцева влада має розпланувати мережу. Вони зараз є на це... На це є гроші, на це є 5 мільярдів. Але справа в тому, що ті гроші треба використати розумно. Що мається на увазі? Ось дивіться, ваше запитання. Є якесь віддалене село, в якому живе там, 300 людей. Зрозуміло, що туди розмістити лікаря, це буде просто нелогічне рішення стосовно і лікаря теж. Тому що в нього буде всього 300 пацієнтів. Знову ж, таких сіл є декілька. Умовно кажучи, цих сіл... Там набереться в них 2000 людей. Розмістити, і там є вже інфраструктура, там є і амбулаторія, і ФАПи. Тепер треба цю інфраструктуру грамотно реорганізувати. Що мається на увазі? Може краще купити один автомобіль для лікаря, і раз на тиждень цей лікар буде приїжджати в той чи інший населений пункт і буде оглядати тих пацієнтів, яким необхідна допомога. Є спільний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства регіонального розвитку щодо реорганізації ось цієї мережі. Є кошти на реорганізацію, але безпосередньо розпланувати цю мережу має місцева влада, тому що це неможливо зробити з Києва. Київ може написати лише рекомендацію. Ось так це і буде. Дякуємо усім за запитання. Наш брифінг завершено. Дякую.